дискусійним. Русло буде дискусійним, це в першу чергу, і тому питання можна задавати з любого приводу, тому що з одної сторони тут будуть результати, які в якійсь мірі встановлені, але більше таких результатів, які не встановлені. І там багато ще треба чого думати і робити. І тут дуже доречно, напевне, таке, що мучило весь час Вастісуалія Лоханкіна. Ну, ті, хто знає, хто такий Вастісуалій Лоханкін, то правильно ли я живу, все ли так ділаю. То це буде основному цього. І я буду вдячний, якщо ви щось будете питати, будете активно приймати участь у обговоренні, зупиняти мене можна в будь-який момент. І ще раз хочу підкреслити, що матеріали, ну, частина опублікована, я публікації покажу в кінці. І все це почалося з 1988 році, коли вийшла моя перша стаття в Modern Phys Letters. Так от, років 30 про неї ніхто ніде не згадував, а в тому році буквально за півроку появилося більше 40, десь коло 50 посилань. Ну, тому виникла можливість і бажання працювати в цьому напрямку зараз. Тепер ще одне, щоб ще згадати то, що в нашому інституті робилося, тому що, якщо ви знаєте, та я цим буду казати, це дуже важливо, то, що говорив теж мій друг і, можна сказати, учитель Петро Іванович. Петро Іванович, ну, що один Петро Іванович, що другий були моїми вчителями, але мова йде про те, що кожен раз у фізиці треба відноситися до математичної конструкції, на якій базуються відповідні фізичні результати. Можливо, що фізика була спочатку, а потім виникла математика. Але в конструкції тої чи іншої математики можна отримати відповідні фізичні результати. Навіть якщо ви хочете, ну, це на мій погляд, якщо ви хочете змінити фізику і щось нове запропонувати, то конструкція математична буде мінятися. Я зараз покажу, що в цій конструкції, про яку я буду говорити, нічого іншого, крім рівнянь Максвелла, рівнянь Ейнштейна, отримати не можна. А якщо ви хочете щось інше, яке б називалося вашим іменем, то вам потрібно поміняти математичну конструкцію. Тепер, то це перепрошую. Чи ви будете? Бо я буду так. Значить, зміст, який я хочу розказати, це вступ, я вже майже зробив. Друге, це Кліфордова алгебра. Ну, тут зараз, по тому, як я буду розказувати, ви зрозумієте, про що йде мова. Потім геометризація взаємодії, мається на увазі загальний підхід, і в конструкції алгебри Кліфорда представлення відповідних рівнянь. Потім я трохи розкажу, саме на це питання робиться зараз більше силок, і цим зараз, ну, скажімо, сильно займаються, тому що навіть книжки видають саме в цьому напрямку. Це геометричне представлення хвильової функції, ну, а потім деякі примінення цих результатів космології, буде мова йти про суперсиметрію, ну і деякі результати і дискусія з приводу цих результатів. Наступне. Ну, це таке загальне введення, тому що ще Кеплер сказав, що відбитки геометрії знаходяться в всьому світі. А в цій книжці це геометричні методи математичної фізики. Мова йде про те, що, ну, про те, що я говорив, що коли ви описуєте фізичні
фізичне явище, то обов'язково потрібно вибирати відповідний математичний апарат. Тому що в цьому відповідному математичному апараті можна отримати тільки ті результати, які закладені в правилах математики. Інші результати дуже важко отримати, бо треба міняти основи і математичний підхід. Давайте наступне. Ну, давайте почнемо дуже, дуже просто. От є якась крива, це так звані формули Френе-Сірета. І ви хочете знати, чи вона крива, чи пряма, і тому подібне. Ну, це дуже просто, це можна в Вікіпедії знайти. Ви в кожній точці траєкторії. Тепер вздовж траєкторії змінюється який-небудь параметр. Ви можете там або довжину покласти, або час, який в більшості випадків є. І в кожній точці будуєте три ортонормовані вектори. Перший вектор, який тангенційний, визначає швидкість, з якою рухається дана частинка, або, я би так сказав, це який одномірний об'єкт. Інший вектор, перпендикулярний до нього, буде визначати прискорення. Ну і третій вектор – це просто ортогональний, перпендикулярний до нього. Тепер, якщо ви рухаєтеся вздовж цієї кривої, то це, я би сказав, цей каркас починає обертатися, ну і міняти орієнтацію. А як міняти орієнтацію? Для цього ви маєте ці вектори і маєте, як він міняється, і можете відповідно визначити загальну формулу, яка визначається через кривизну і кручення оцього ортонормованого базису. Ну і а ці всі величини, кривизна. Звідки ми знаємо, куди прискорення направлено? Прошу? Звідки ми знаємо, куди направлено прискорення? Прискорення буде перпендикулярно. Дуже просто. Це чисто математичний підхід. Чого ви називаєте це прискорення? Такому розумінні. Це другопохідна від координатора часу. Так вона не буде ортогональна? Нічого подібного. І так, загальний принцип фізики. Кожна зміна від чогось ортонормовано до цієї першої зміни. Так само, як ортонормовані функції, ви берете збурення для будь-якої функції, основний стан і збурений стан ортонормований до основного. І в математиці це точно так само. Нічого не розумію. Ви забули, а що тут розумієте? Рухається з постійною швидкістю, якщо ви про швидкість. Що ж постійно? З постійною швидкістю ви параметризуєте. Ні, тут, так, да, але взагалі то він може рухатися. Тут так, але він може рухатися як завгодно, і це значення немає. Але, Маркес Аркович, оце є точно загальний принцип, навіть в квантовій механіці підкреслює, що будь-яка функція збуреного стану ортонормована до основного стану. От, а це просто прояв математиці. Прискорення, мається на увазі вектор прискорення, буде перпендикулярний до швидкості. Якщо швидкість постійна по модулю. Якщо швидкість постійна по модулю. Але не взагалі. Ну, так, але, звичайно, як його створити. Але справа в даному випадку не це я хочу, це так сказати, відступ в даному випадку від математики. Мова йде про те, що ви, будучи в даному випадку одномірним мешканцем цієї лінії, маючи ввели тільки, давайте не будемо зв'язувати, це Френе зв'язаний я і Сірет, але не будемо зв'язувати, ви будуєте три ортонормовані вектори і слідкуючи за її зміною, говорите, можете сказати про кривизну цієї лінії. Точно так само, як на поверхні от землі, або то, що говориться про кривизну простору, часу, точно так само. Будуєте там на двохмірній поверхні, будуєте трикутник, ну і додаєте суму кутів, які вона то. І якщо це менше 150, то воно декремно так, більше 150. Точно то саме, тільки
Це вибачається, було 1700 році зроблено, тут трохи пізніше. Але це одно й то саме. І я тільки хотів показати, що власними характеристиками цієї точки і швидкості, куди воно рухається, ви можете сказати криву, ви можете сказати, де ви знаходитесь. І це, тобто, а тепер представте собі, що ви знаєте, що воно змінюється, оцей базис. А тепер кажете, що то, що він змінюється, зв'язано з тим, що діє на цю точку, на цій криві. Тобто, зразу вже виникає таке, то, що у вас є щось ззовні, яке заставляє оцей базис крутитися і змінює траєкторію. А що ви будете приписувати про те, що заставляє мати таку траєкторію, то це вже є то, що зовні, або поле, дуже елементарно поле, і на цьому напрямку і знаходиться вся геометризація взаємодії, про яку я буду говорити чуть пізніше. Богдан Іванович, ви сказали про основний стан ізбуря. Це квантова механіка. Ви маєте на увазі саме невиражений основний стан? Якщо є виражений, тоді питання? Я, чесно кажучи, я не можу відповісти на це питання, не знаю. Ні, невиражений, звичайно. Невиражений основний стан? Якщо він виражений, то... Да, звичайно. Ну, там, коли невиражений, то треба враховувати інші фактори. Тому це там... Так, звичайно, що це невиражений. Так, тепер... То я показав, як на векторах можна говорити про там траєкторію або зміну цієї траєкторії, там кручення або кривизну. А тепер різні представлення. Дивіться, кожен з нас працює з якимось об'єктом, і все зводиться до того, що у вас спочатку є поле дійсних чисел. Тепер от Фроденіус в 1878 році доказав теорему, що над полем дійсних чисел можна побудувати тільки три і не більше три конструкції. Це дійсні числа, які будуть на цьому полі що-небудь описувати, ну, це типу скаляри. Друге – це комплексні числа. Група... І Котерніони. Так. Так, так, слухай. То квотерніони третє, скажи. Квотерніони. Питаю, чи це квотерніони, чи... Та ні, то почекайте, я не дійшов до квотерніону. Зараз буде квотерніон. Група, яка на дійсних числах, це ортономована група. Інша група, унітарна, це коли ви над полем дійсних чисел ставите... Розглядаєте комплексну величину, ну там, ну що, в квантовій механіці це завжди так. Але між ними був такий проміжок, і такі великі люди, як, наприклад, Гамільтон, займалися тим, що тут є одна уявна одиниця, а він будував математику для дві уявні одиниці. Ну і дійшов до висновку, що це повинно бути матриці, можуть бути матриці 3 на 3. Ну, в матрицях 3 на 3 ви не можете написати групу перетворень. Ну, нема такого, тому що матриця з матрицями 3 на 3 таке не вдається. І тільки Фробеніус доказав, що тут нема проміжного. Треба, можна побудувати число, яке має три уявні одиниці. А з фізики ми знаємо, що цими уявними одиницями є матриці Єрика. Бо тільки часова має квадрат модуля одиниці, а три решта мають квадрат модуля мінус одиниці. Оце число, це вже є то, що питалися, це вже є квотерніон. Самий простий. Квотерніон. І група тут симплектична. Що? Квадрат модуля матриці. Що таке квадрат модуля? Ну, по діагоналі одиниці. Одиниця або мінус одиниці. Ви маєте на увазі шкур? Ну, множте гамма, мю на гамма, мю, і по діагоналі будете мати мінус одиниці. А одинична – це будете мати всі одиниці.
А чому цю логіку далі не можна продовжити? Чого? Чому цю логіку далі не можна продовжити? Можна. Там октаніони, сікстаніони. Ні, можна. І далі. Степаніен. Ні, продовжити можна, куди хочете, але треба відповідно потягнути вищі змістово. Сікстаніони були продовжені. Книжці Бакая. Бакай Степановський, нашого Бакая, нашого Степановського, вони будували шестимірну, ну, шестимірне представлення Спінолі. Таке було. Ну, але там можна, але треба подивитися, чи там відповідають, коли ви множите матрицю 6 на 6, то чи відповідають комутаційним співвідношенням. Якщо ви зараз побачите, що з правої сторони, коли ви множите, то це повинно бути 6 на 6. Такого. Ну, коротше, математики цим займаються, але я такого реалізації не знаю, мені достає це, і тут можна запутатися. І так, я ще раз кажу, Фроденіус доказав цю теорію, просто доказав. Так от, оце, це одно з представлень, оскільки це є кватерніон. Богдан Іванович, я перепрошую, можна ще раз, що доказав Фроденіус? Що? Що доказав Фроденіус від Кантурі? Теорема Фробеніуса доказала, що над полем дійсних чисел можна побудувати тільки три представлення. Дійсних чисел, комплексних чисел і квотерніонів. Більше не можна. А квотерніони там не були. Тут над полем його задача заключалася не в тому. Його задача заключалася в тому, що люди працювали на те, щоб ввести дві уявні одиниці. Він міг ще про це не знати, бо та його це бав'яче інтересувало. Подивіться, 1878 рік. Він ще міг не знати, що нам треба 26 або там 10. Але поле діяльності, вибачаюся, для кожного. Я розказую тільки те, що рахую, як його, ну, не то, що адекватним, а як його. Ну, таке, яке може допомогти математичній конструкції розглядати фізичні закони. І так, давайте. Так. Тепер дивіться. А тепер вже мова йде про число Кліфорда. Кліфорд запропонував, ну це просто так записано, в нього трохи не так було записано. Але давайте розглянемо пряму суму всіх можливих тензорних представлень, побудованих на цих чотирьох матрицях. Да? На цих чотирьох. Очевидно, що тут є скаляр, вектор, бівектор, тривектор і чотиривектор або псевдоскаляр. Тому що добуток там більше нема, тільки чотири матриці. Це фактично, оця штука, це тут лишня. Оця штука фактично є добуток всіх чотирьох. Да? А це то, що є матриця гамма 5, яка в теорії поля розглядається. Ну там в мене буде написано. Тому давайте пряма сума всіх цих можливих представлень, це є число Кліфорда. Але Кліфорд не це, ну, дивіться, оце є таке геометрична конструкція, ще раз підкреслюю, геометрична конструкція прямої суми різних тензорних представлень. Тут один вектор, два вектори, три вектори, чотири вектори. Там більше в цій алгебрі більше нічого не можна побудувати, по дуже простій причині. Будь ласка, наступне. По дуже простій причині. Ну, тут я ще лише про симетрію, але я зараз скажу. Симетрія оцієї числа Кліфорда така. Якщо ви міняєте напрямок оцих одиничних векторів, напрямок, то вектор міняє знак і тривектор міняє знак. А є друга операція, коли ви міняєте порядок множення оцих векторів, оце позначається всі сигмою. Ну там в різних книжках по-різному, то міняється тільки знак бівектора і знак тривектора. Тепер, звичайно, Кліфорд не тільки би прославився, що він таке число вбив. А для чого він його вбив? А то, що ви одночасно, коли користуєтеся числами Кліфорда, можете ввести добуток Кліфорда, який включає в собі
як, ну, я би так сказав, внутрішній добуток, так і зовнішній добуток. Що таке внутрішній? Ну, це по суті, це те, що називається скалярним добутком, да? І зовнішнім добутком, то, що в векторному, то це є векторний добуток. Тепер оця операція, вона настільки змістовна, що я так думаю, що кожен з вас, коли в дитинстві, ну, особливо, коли ми займалися математикою, ви ще думали, чого скалярні і векторні треба було розглядати окремо. Так от Кліфорд подумав, що не треба розглядати окремо. Ви берете вектори і їх множите або скалярно, або векторно. Але оскільки існує оце представлення, то в даному випадку для алгебри Кліфорда існує структура кільця. Що би ви з тими всі не робили, множили, додавали, ви все рівно отримаєте то саме, ну не то саме, просто поміняються значення коефіцієнтів, але отримаєте точно такий самий по вигляду число Кліфорда. І отут оцей доводок, в результаті цього доводку ви отримаєте знову число Кліфорда тільки з другими коефіцієнтами. Тобто ви одночасно можете звертати відповідні матриці і одночасно зовнішнє множити. Тобто у вас внутрішній і зовнішній доводок заданий одночасно. І в цьому вся весь цімес алгебри Кліфорда. Ви одночасно розглядаєте внутрішній. Тепер вертаємося, чого ця група квотерніонів, це там тільки квотерніони були. Чого група квотерніонів відповідає симпліптичній групі? Тому що для квантової механіки ви одночасно, підкреслюю, правда там трохи змінено, можете розглядати комутатор і антикомутатор. Одночасно, і тому ця група симпліптична. На числах Кліфорда, підкреслюю, тільки на числах Кліфорда, ніде. Ну і тому виникає то, там ми знаємо дійсні числа, скаляри, ми знаємо комплексні числа, теж вміємо з ними працювати. Тепер ми знаємо числа Кліфорда, але ні там, ні в першому, ні в другому випадку у вас нема структури кільця. Тобто, ну, звичайно, в дійсних числах є стосується кільця, бо ви дійсні числа множите, комплексні числа теж множите, і теж є структура кільця. Ну, і тут є структура кільця, але це є правило, відповідно, алгебри Кліфорда. А що це дає? Зразу дає то, що ви, дивлячись на геометричний об'єкт, можете з ними працювати по правилах алгебри. Ну, в даному випадку ця алгебра Кліфорда на нічим не відрізняється від тої алгебри, яку ми нас вчили в школі. Просто треба правильно звертати відповідні одиничні базисні вектори, ну і відповідно множити зовнішньо теж базисні вектори. Ну що, ну гама 1 на гама 2. Ну це буде, якщо це є одиничні вектори, то це буде площа. От цього натягнуто на ці два вектори. Три вектори – це буде об'єм цього кубіка, який натягнуто. Пі-ес, що це таке? Пі-ес, пі-ве? Що, ну, я ще поговорив, це скаляр, це вектор. Що це пі-вектор, що таке скаляр? Що таке скаляр? Що таке вектор? Ну, якийсь приклад. Ви кажете рівняння Дірака. Рівняння Дірака – я зараз скажу про це стовпчики 4 елементи. Почекайте. Це пі? Так. Ну так чим відрізняється ПСІ-С від ПСІ-В? Там чотири елементи. Чим відрізняється? Нічим не відрізняється. Ну, одна називається скаляр, інша називається вектор. Так, бо вона стоїть при гама, одна стоїть при гама 0, а друга стоїть при гама 1. Вектор... Ну, Дірак написав це рівняння. Так. Потім прийшов Кліфорд після нього, чи до нього. До кого? Ну, Кліфорд працював до нього. Ну, так поясніть якийсь приклад, щоб було хоч щось зрозуміло. Зараз скажу тобі. Ні, ви вже розказали, мабуть, 90%. Математичну конструкцію. Так вона не зрозуміла зовсім. Зовсім не зрозуміла. Ну, береш. А що тут не зрозуміло? Ну, береш число, береш матрицю. Береш псі, яке не зрозуміло, що воно означає. Давай.
Береш псі В, яке не зрозуміло, що воно означає. Береш псі Б, псі Ф, псі П. Ну, ну немає жодного прикладу для, для цих об'єктів. Марк Ісакович має на увазі, з якими об'єктами ми працюємо. З якими об'єктами? З об'єктами, то які я намалював, з усіма. Які функції є об'єктами, які описують нам природу. Не... Добре, а як він працює з спінорами, він все розуміє? Ні-ні, да, це об'єкти спінори. Розумієте. А я зараз покажу, що на ноглядчі. Зараз тут трохи, ну треба трохи почекати. А що тут такого? Ліня, ну ви кажете, можна брати скалярний доводок, так це скалярний. Yeah. Можна брати векторний доводок, так це вектор. А потім рівняння 7, ви берете суму скаляра і вектора. Це не я взяв, це я, тихо. Я не розумію, що це таке. Я... Добре, верни, будь ласка. Ні, на наступний. Ну, нехай буде тут. Нехай буде тут. Дивіться, у вас є ото число, яке матриця 4×4. Приклад, да? Матриця 4×4. Ви можете представити, як якесь число у всіх цих вот стоять такі з букви А, Б, С, але скаляри. Да? Берете оце. Це матриці чи що це таке? От у цьому ні, виходить. Матриці це оце, а це коефіцієнти при цих матрицях. Всі це числа. Це всі це числа. Матриці. Абсолютно вірно. Це числа. Це числа. А матриці отут. Отут. Ви можете оце все число представити як оцю матрицю 4×4, яка побудована з того, що ви помножили матрицю гамма, мю на ці коефіцієнти. Гамма-мю на ці коефіцієнти, і ви будете мати матрицю 4×4, яка буде мати складові. Оці, цю, цю, цю і цю. Оце яка буде матриця 4×4. Ну і що? Ну і що? І ти з цим об'єктом працюєш, з цим об'єктом, з матрицею 4×4, множиш, ділиш, ну там є операції ділення, додаєш. Пане Іванович, там внизу є рисунки. От, ви, мабуть, от скаляр, вектор, може... Є просто оцей скаляр, це описує скалярну функцію, там ці коефіцієнти, цю скалярну функцію. Оці коефіцієнти описують векторну частину, а ці бівектор описують бівекторну частину площини і потоки через ці площини, а це тривекторна частина, ну і така сама чотирьохвектор. Богдан Іванович, тут фішка в тому, що питається, в квантовій механіці ми працюємо з хвильовою функцією, вона є основним об'єктом. От, я зараз вона має лінк до вимірювальних величин. Все інше, матриці, на які ми множимо, це апарат, як ми цю хвильову функцію так чи сяк перетворюємо. А об'єктом основним є хвильова функція. Так от питання, що тут є об'єктом? Де цей об'єкт? Який має вихід на вимірювальні величини? Во об'єкти. Тобто це коефіцієнти перед матрицею? Ну, звичайно. А матриці – це просто одиничні вектори, на які ви множите. Можна уточнити? Можна треба було б уточнити числа тві, елементи алгебри? Так, що я не знаю. Ну це є алгебра. Це загальний елемент алгебри Кліпа. Так. Він є лінійною комбінацією базисних елементів, з тими числами, які стоять перед цими базисними елементами. Так. Гамма матриці – це базисні елементи алгебри Кліпа. Ну так. Так от чому там мовлення про скаляр, про вектор? Ми йдемо по індексу. А чому множити? Тому що тут матриця 4×4 і там матриця 4. Всі має векторний індекс, значить, відповідно це векторна частина. Векторний індекс тут має те, що це побудовано на базисних векторах, які являються матрицями діра. Гамма-мю, вони є двоякі. З боку це є матриці, але їх 4, які мають такого ж векторну структуру, такого векторну структуру. Мю, індекс мю. Ні, я не дуже. Я не дуже розумію зауваження. Оце число, але просто число Кліпа. Це є матриця 4×4. Це є матриця 4×4. Довільний елемент, я любий Бог. Це вже не є звичайне число.
Ну, звичайно, це Так, але я можу, в такому випадку я можу Добре, ну це видно моя вина, бо я видно не то, що виникло питання Марка Ісаковича. Богдан Іванович, я просто чув десь думку математиків, я підійду, що тільки дійсні та комплексні можна називати числами, а вже кватерніони вони не числа, тому що вони не комутують, значить. Ну вони у них комутари складають. Кватерніони між собою не комутують, значить. Пишу, якщо перейти до вторинного квотування. Ну вони комутують між собою? Вони і комутують, і антикомутують. Ви можете написати таку алгебру, ви одночасно можете. Я таки можу бути. А до цього я не знаю, чи ми дійдемо. Суперсиметрія, там все. Ну, ні, ну комутують. Якщо число А помножити на число Б, то це буде те ж саме, що число Б помножити на А. Тобто так, операція множення комутативна. Так, а на кватерніонах ця операція комутативна? Ні, А на Б, на Б на А не... О, так це означає, що просто тому суто термінологічно, що це не є число, а це що, ну, математики, я так чув, кажу. Ні, це дуже добре, але я добре. Але ми до того, що це буде в кінці, і я боюся, що не сьогодні. Ну, давайте. Шановні колеги, давайте продовжимо, бо ми вже півгодини. Та я так і догадувався, але просто добре, але це дуже добре, бо по крайній мірі я буду знати, що на що мені треба звернути увагу. Так, це операція Кліфорда. Воно одночасно з вертанням, з новою скалярний доктор, зовнішній доктор. Тепер звичайно, що ви можете не вірити, тут завжди тут посилання на відповідні книжки. Причому хочу сказати, що ці книжки з'явилися, я точно не знаю, перша 5 років тому назад, тому люди цим тільки почали займатися, по крайній мірі. Ну, це старша книжка, але це математик один з них. Оце. Та Лесен, він більш... Ну, скажімо так, ну він фізик, але більше математик. Добре, коротше, от є операція в алгебрі Кліфорда. Що таке алгебра Кліфорда? Це алгебра, яка дозволяє працювати з геометричними об'єктами по правилах алгебри. Тому що одночасно введена операція звертання цих чисел Кліфорда. Ну і операція зовнішнього добутку. Але ця операція, люба операція в алгебрі Кліфорда не виводить це число з цього кільця. Що би ви не робили, множили, додавали, він все рівно буде елементом цієї алгебри. І це є великий плюс. Це то так само, як ви з цими комплексними числами працюєте. А вже то, що хотів Гільберт, там не так, бо там треба трьохмірного представлення, а воно там не працює, бо в матриці 3 на 3 такого немає. Я не знаю, це чисто математичне
твердження. А як іде множення? Просто по правилам множення матриці? По правилам множення матриці. Да, нічого більше. Нічого більше. Нічого більше. Так, давайте далі. Так, ну я сказав про симетрію, а тепер про диференціювання. Очевидно, що ви можете, ну, вам потрібно ще правила, які говорять по поводу, з приводу того, як буде змінюватися це число Кліфорда, якщо ми йдемо там по якійсь траєкторії, чи по якійсь поверхні і тому подібне. То вам потрібно ввести операцію диференціювання. Але для цього це операція, яка стосується, симетрії, яка зв'язана з трансляцією і поворотами. Оця операція тут записана при допомозі цього числа Кліфорда X. Це означає, що кожен базу, з якої спочатку ввели матриць Дірака, ви при допомозі цієї трансформації базису. Що вам потрібно? Вам потрібно знайти правила зміни під дією лінійної групи перетворень. От оце X в даному випадку і описує лінійну групу перетворень. Але в цьому підході це є точно так само число Кліфорда. Точно так само. Ну і звичайно, що це число Кліфорда повинно задовільняти умови норми групи. Ну, звичайно, що цей базис ортонормований і як його модуль не міняється, це елементарно доказується. Ну і таким чином ви завжди початкове число Кліфорда можете записати в новому трансформованому базису. Але ці перетворення відповідають зміні, то тому треба ввести оператор диференціювання. Тобто як буде змінюватися це число Кліфорда в тому чи іншому напрямку. От оператор D, звичайно, визначається через базисний вектор і через координатний, в якому напрямку ми хочемо подивитися. Но оця, але цей оператор діє трохи інакше, ну не трохи інакше, просто одночасно діє на те, що він звертається з числом Кліфорда, зменшує мірність. Ну, якщо ви взяли тільки векторну частину, то він там дасть в даному випадку скаля. А це зовнішнє. Мається на увазі, ви множите вектор на той елемент, який там описує, наприклад, три вектора, бівектор, то зразу збільшує мірність. Но ця операція знову не виводить з кільця. У вас було число Дірака, число Кліфорда, так і лишилося число Кліфорда. Но ви можете по зміні відповідних коефіцієнтів говорити з приводу того, як воно буде мінятися на траєкторії. Звичайно, що ця операція просто необхідна для того, щоб вже ввести диференційований многовид, ну і відповідні операції на цьому диференційованому многовиді. Але я підкреслюю, це то саме, що ви ввели дивергенцію одночасно, дивергенцію і ротор. Якщо це має тільки векторну компоненту, то це буде дивергенція цього вектора, а це буде ротор від цього вектора. І ви одночасно працюєте з дивергенцією ротором. Нічого поганого в цьому нема, але ви одночасно маєте відповідні компоненти. Бо як ви питалися, ви записуєте загальні рівняння, де стоїть цей оператор, а потім прирівнюєте те, що стоїть при трьох базисних векторах, двох базисних, то будуть відповідні компоненти скривняння. Зараз я це покажу. Тобто можна зразу сказати, крутиться, є кручення чи немає? Кручення, як змінюється, чого? Так, зараз це буде. А зворотні операції, як екстрагувати компоненти числа Кліфорда скалярно, векторно? Та дуже просто. Ви можете чи робити якусь операцію з цими числами, ви отримуєте такі самі числа Кліфорда. Але в цьому числі Кліфорда будуть стояти при добутку трьох базисних векторів, якась матриця, так? І при добутку, наприклад, двох. Ні, а власне, на що я маю, чи поможете, яким проектором діяти, щоб отримати відповідні всі за різним числом індексів? Так. Визначення координат? Як ті компоненти вичленити? Ні, так ви дивитесь. Ви ж маєте число Кліфорда.
в результаті чого? Маєте число Клифорда. Це число Клифорда точно так само можна розбити на ці компоненти, які тут, записані. Можна і прирівнюєте відповідні компоненти при базисних векторах. Я маю на увазі, для векторів ми маємо умову ортонормованості. Так. Ми проєктуємо на якийсь орд, ми множимо вектор і зразу можемо знати координати. Так. На Е1 знаємо координати Х1. І питання, то ми маємо число Кліфорда. Як ми можемо знати значення координат? Дуже просто. Ви виділяєте ту частину, яка буде ставити. Як множенням на орд? Та там буде видно, бо ви множите цю по-простому. Ви оцей 4 на 4 ділите на оцю матрицю Е1. Ну так само, як у квантовій механіці. Числа, котрі є при розкладі, визначаються через відповідний довод. І це число ви виділяєте, тобто ви виділите то, яке буде стояти, наприклад, при цьому векторі. 100%. Так само, от у вас є хвильова функція. Ви її розкладаєте по власних значеннях і виділяєте коефіцієнт, який знаходиться при даному власній функції. Точно так само. Можна ще таке питання. У цій конструкції це матриця 4 на 4 і це матриця Дірика. Так. А навіщо тоді такі загальне як то кажуть, розгляд по цій системи? Не краще було написати в явному вигляді усі ці матриці, і тоді було б зрозуміло, що кожен об'єкт означає. Тому що в загальному випадку нічого не зрозуміло. Ну, наприклад, я кому? Мені нічого не зрозуміло. Якийсь загальний вигляд, але матриці 4 на 4 і ніяких інших матриць, крім матриць Дірика, тут немає. Тоді навіщо нам цей загальний вигляд? Ну добре, але було б краще в явному вигляді написати усі ці об'єкти, і тоді стало б зрозуміло, навіщо вони потрібні. Навіщо вони потрібні? Навіщо вони потрібні? Ваші просто нетерпіння. Ні. Розкажуть, для чого вони потрібні, так, вони кращі. Ні. Ви будете розказувати, навіщо вони потрібні, а мені вже не зрозуміло нічого, що вони означають. Якщо б ви сказали, CS – це такий об'єкт. В явному вигляді. Ні. Я тобі сказав. Це число. Псі-В – це інше число, але воно множиться на матрицю Дірика. То, що Андрій питався. Ну так чому це не написати в явному вигляді? Тоді було б зрозуміло. А для чого це писати? От Андрій тільки що записав. Давай я зараз відповім дуже просто. Дуже важко людині у голові тримати ці об'єкти. На якийсь вектор є. Ну то це матриця. Ну і що, і множити, і матриця, і коефіцієнт. А далі що буде? І буде знати, що таке вектор. Перше це число. Як ми число з матрицею? Оце от кружок і плюсик. Що він означає? Тому що... Що означає цей кружок і плюсик? Тут мірність різна, бо це побудовано на одному базисному векторі, а це на двох. Ні, от перше. Всі ноль – це число. Одинична матриця. Це матриця? Так. Ага. Одинична матриця так. З відповідними коефіцієнтами А1-1, А2-2, А3-3, А4-4. Але їх 4. Так вони всі однакові, чи ні? Ні, всі різні, можуть бути однакові. Ви ж розкладете... Всі ноль – це... Ви пояснили... Всі ноль – це просто число. На увазі, що множиться, це чи на одиничну матрицю? Ну, звичайно. Тоді вони всі однакові. Якщо на одиничну матрицю число множиться, то ні, всі ці елементи... Нехай навіть будуть однакові. Так однакові чи ні? Ні, це відповідь немає, питання відповіді немає, бо хочу однакові, а хочу різні.
Ні, в загальному випадку. Ні, одинична матриця є. Одинична матриця є, а ти коефіцієнти на ті пишеш, які хочеш. Коефіцієнти різні, а одинична матриця. Це буде скаляр. Ну як це коефіцієнти різні? Коефіцієнт при матриці лише один. Так, при матриці. Ну тоді, якщо там, я по... Там не написано одинична матриця. Ціною множиться на одиничну матрицю. Ну, я тебе дуже що розказувати про... Ні, ну отут написано, псі ноль, це число якесь. Ну, наприклад, два чи три. І що означає, що я це число, от кружок і плюсик, що це означає? А це означає, що мірність, це скаляр, а це... Ні, що воно означає? Я сума чи добуток, чи що це таке? Це називається пряма сума. Ну що вона, я вже не пам'ятаю, що таке пряма сума. Це мається на увазі пряма сума, це мається на увазі сума різних геометричних об'єктів. Ні, ну так, ну у нас є матриці 4 на 4. Ми їх можемо множити, можемо суму брати. Ні, ну добре. Ну добре. Роби, що хочеш, але я тільки що Андрій погодився, що так. Ці коефіцієнти ти можеш витягнути з двох множень, ото матрицю 4 на 4 множиш на ЄМ. Буде тут квадрат, і тут вистачить ці коефіцієнти. Ну точно як в квантовій механіці коефіцієнти розкладу виходять. А це розклад по базису. Базис – це 4 в даному випадку. І тому цей об'єкт має мірність як скаляра, так вектора, так три вектора, бівектора і чотирьох векторів. Він одночасно є таким об'єктом, по суті. А тепер з приводу того, де це у фізиці, то я зараз до цього вернуся. Давайте наступний, то я не скоро. Давайте так. Тепер то, що стосується групових або алгебраїчних цих конструкцій. І так, у вас є які-небудь перетворення, чому ця група симпатична? У вас є якісь числа, ну не числа, в даному випадку це операції, які описуються числом Клінфорда. І тут ви маєте діяти на оце число Клінфорда якимось лінійною групою перетворення, яка описується X або Y. В результаті Клінфордового добутку ви будете мати знову число Клінфорда, яке буде означати, як його, комбінацію цих двох перетворень. В алгебрі лі ви б написали комутатор, ну якщо це вже переходити на оператори. А тут це не тільки комутатор, бо комутатор би відповідав тільки внутрішньому добутку цих двох операцій, а ще є зовнішній добуток цих двох операцій. Так от, в алгебрі Кліфорда мається на увазі, що якщо ви зробили одну операцію, а потім зробили другу операцію, то ви можете описати цей добуток знову числом Кліфорда, бо добуток цих чисел Кліфорда є числом Кліфорда, і він має таке представлення. Оце є представлення лінійної групи трансформацій в алгебрі Кліфорда, на відміну від алгебри Лі, тому що в алгебрі Лі, звичайно, що ви вводите, можете вводити або, ну, відповідно, комутатор, або відповідно іншу операцію, і це буде група. Ну там є і алгебра Лі теж, а це алгебра Кліфорда. Тепер, ну звичайно, що це означає? Що якщо ви берете який-небудь об'єкт і дієте цією лінійною групою перетворень, причому яка задовільняє умови від нормування, то ви будете мати інший об'єкт. Так? Але це є об'єкт під дією цієї лінійної групи перетворень. Тому від цього я зараз буду говорити, і зараз буде купа питань. В цій алгебрі Кліфорда ви можете написати перше структурне рівняння, яке описує, от це перше структурне рівняння, яке описує, як буде змінюватися об'єкт, число Кліфорда, коли ми будемо його переміщати в якому-небудь там, тут операція диференціювання. Ну, то саме, що ви дивитеся, як змінюється, ну, це типу градієнта, да? Як буде змінюватися це число, якщо ви його перенесете на маленьку відстань від даної точки. Так от, воно буде, це називається коваріантна похідна, і, звичайно, що вискакує
якась величина, яка буде діяти на цей, на це число Кліфорда і буде його змінювати в результаті цього перетворення. От таким чином зразу вноситься поле, яке діє на цей базис і міняє відповідні коефіцієнти. У тому початковому базисі, яким описувалося оце число Кліфорда. Це нічого, тут я нічого не придумав, це є просто перше структурне рівняння, яке відповідає алгебрі Кліфорда. Але для того, щоб оця штука мінялася точно так само під дією лінійної групи, вам потрібно, щоб оця, ну, ця величина, яку ви ввели, яка характеризує і діє на цей об'єкт, мінялася по такому закону. А цей закон, ну подивіться довго, це закон калібровочного перетворення. Причому це звичайний закон калібровочного перетворення, а це так званий форма тетроди, яка визначає деформацію самого початкового базису. Оце є закон. І так. Я нічого не говорю. Я тобто, ну це не він вводив, бо це таки я вводив, тому ти можеш мати претензії. І так, вводиться лінійна група перетворень для числа Кліфорда, і в цій алгебрі Кліфорда ви повинні записати структурне рівняння, яке визначає, як змінюється це число в результаті інфінітизимальних зміщень відносно даної точки. Звичайно, що воно буде змінюватися градієнт, і то, яке діє на цей об'єкт, ну, тобто, фактично, це поле. Для цього поля автоматично, для того, щоб для цього об'єкту, цього має знімати коварієнтної похідної фу, такий самий закон перетворення, як для цієї функції, ну, то, що ви переносите, потрібно оце калібровочне перетворення. А що тут доброго? Доброго, що тут вискакує оця форма. Богдан Іванович, а якщо просто, ну, це рівняння, рівняння 11, так. От, рівняння 11, якщо взяти... 11. Так. Якщо взяти просто, ну, рух точки під дією сил, от рівняння, це то саме. Давайте не дивіться, що це число Кліфорда. Бог знає. От я ж хочу, щоб це число Кліфорда, а записуємо коваріанту похідну. Ота, яка там стоїть весь час в Лагранжанах, да? Коваріанту похідна. Це є просто похідна. Похідна. Мінус, ну тут ще коефіцієнт повинен бути, але цей коефіцієнт може тут поле, яке діє на дану функцію. Нехай буде це чисто квантова функція, хвильова функція. Да? Ну от ви дивитеся, ну, вводите ковариантну похідну, що в результаті того, що ви зробили інфінітизимальне перетворення системи координат, що таке? Ви перенесли з цієї точки в ту точку даний об'єкт, за рахунок чого він змінився. Ну, ясно, що ви повинні врахувати, що ви зробили градієнт, ну, маю на увазі, що перенесли цю точку. І ще на це подіяло зовнішнє поле. Оце зовнішнє поле – це є це. Але в даному випадку правила математики в даному випадку говорять про те, що цей об'єкт не може, як хочете, мінятися. Він мусить мінятися саме таким чином, щоб задовільнити, що це коваріантна похідна, що ви перенесли в цю точку такий самий об'єкт, бо ви хочете з таким самим об'єктом тут порівняти, то для цього поля повинно виконуватися калібровочні перетворення. Я ще раз кажу, тут нічого дивного немає, звичайно, цим користуються і цього достатньо. Ну не тільки, там в неаберових теоріях, а оце важливо, бо оця штука враховує, що в результаті того, що ви поле, отримали поле і хочете, щоб воно так мінялося, у вас ще мусить деформуватися базис відповідно. Ну, оце тетроди, це і є то, яке враховує деформацію базису. Це поки що не так важливо, але зараз зрозумієте, що це важливо, бо зразу Марку Ісаковичу можу сказати по поводу, я ще не закінчу, що це буде важливо, тому що не существує, це не мої слова, а
слова, ну зараз скажу, не існує повної лінійної групи для перетворень спінорів. А то й не може існувати, бо я зараз буду розказувати, що спінори не являються геометричним об'єктом. І як ми пам'ятаємо, а ті такі, які я пам'ятаю, що там була ціла проблема, як хто видів книжку цього Жильнаровича, то, по-моєму, можна було дікнутися на другій сторінці, де написано було, як перетворюються спінори в результаті паралельного переносу. Лівняні діри – це є спінори. Зараз буде лівняні діри. Ні. Є спінори. У мене немає, як то кажуть, ніяких заперечень на це, тому що я нічого не розумію. Я зрозумів так, що тут є числа і матриці 4х4, але так. Дуже багато букв. X, Y, Z, омега, псі. І ніколи не зрозуміло, це число, це матриця, і якщо стоїть D, то це похідна по координатам чи по часу. Звідки він взявся тут час чи координати? Ні, щось, їх не було. Я щось не розумію. Простій людині, як я, нема за що зачепитися, щоб зрозуміти хоч якийсь об'єкт. Давайте, я не хочу обертатися назад, але по поводу цього я зразу тобі заперечую. Бо коли я говорив про де, там було написано, чим воно визначається. Там було гама, мю, похідна по де, ікс, мю. Ікс, мю може бути час, люба координата спеціальної теорії відносності, тому що 4 матриці. Я ж нікуди не дівся від спеціальної теорії відносності, там доказано, що в числах Кліфорда це основна форма. Так нічого я це повинен говорити, як це очевидно. У матрицях, дірках, квадратична форма – це форма спеціальної теорії відносності. Що ще? І у мене було позначення цього де, так що не вибачаю. Що? Так треба дивитися, не просто питатися. А потім говорити по поводу того, що я не вводив. Вводив, говорив. А що ти кажеш, що ти матрицю 4х4 не можеш? Ну що, а що тут могти? Ну або працюєш ти з цією матрицею, або не працюєш. Що? Так деколи це не матриця? Ну, завжди матриця 4х4. Що? З різними коефіцієнтами. Основні об'єкти тут не самі ці матриці. Тому так. Що матриці... Вони фіксовані. Це 4 матриці Дірака. Абсолютно вірно. І ніякої еволюції ці матриці мати не можуть. Ви матрицю будете диференціювати по часу? Чи я не збираюся їх диференціювати. Ви диференціюєте ці числа. Об'єктами є коефіцієнти при цих матрицях. Є. Об'єктами. Числа. І вони залежать від часу і від координат. Вони не матриці. Матриці не залежать нічого. Якщо б ви написали ці матриці в явному вигляді і написали б ці коефіцієнти А, Б, С, Д, і тоді ви б було б зрозуміло, що ви диференціюєте оці коефіцієнти. Напевно. Не матриці, а ці коефіцієнти. Ну, звичайно, що ці коефіцієнти. Ну так це не зрозуміло. Мені це не зрозуміло. Ні, ну це нічого не означає, що я цього не говорю. Ні, то Марк Ісакович має на увазі розписати все це в явному вигляді. Та я не збираюся це розписувати, бо в мене ще є куча, де буде ще куча різних питань по поводу там математичного апарату, або ще що-небудь. Я просто хочу загальну схему, тому що, зараз я скажу, до чого це є. Добре, Володимир Іванович, в мене така є пропозиція. Давайте, очевидно, що ми зараз... Ні, в мене там 37... Дев'ятий слайд, я пам'ятаю, презентація дуже велика. Ви до якогось логічного такого моменту закінчу, і потім ми деякі наступну частину на даному випадку семінарі. Нічого, так сказати, нового або революційного в тому, що я зараз буду казати, нічого нема. Я нічого не... Що було б значно простіше, якщо б ви це один раз продемонстрували на рівнянні Дірака. От є рівняння Дірака.
Ну, ну так цього треба було, мені здається, почати. Тоді ні, давай було... я буду рішати, що треба починати, а не з того, що ти хочеш. Я буду, рівняння Дірака буде. Ну так ви вже будете користуватися цими формулами, які не зрозумілі. Це і будете казати конструкція, да-да. Це як... каркас, для чого я буду рішати рівняння Дірака. А рівняння Дірака, я тобі покажу рішення. Я вам покажу, бо ви вже до мене на вир звертаєте. Я покажу рішення в цій трактовці, рівняння Дірак. Покажу. Повір мені, лиш не зараз. Цього не навлячу. Ну, давайте продовжимо. Богдан Іванович, продовжимо. Так, я, це точно, очевидно, що не встигну, але я лиш все-таки отут зупинюся і ще скажу декілька слів. І так. Це є загальна, ну, загальна теорія. Берете любу книжку, типу там Фоміна, то, геометрія, сучасна геометрія. І там введено, та не тільки Конопльову берете, або ще там саме головне це ввести ковріантну похідну. От це просто представлення ковріантної похідної під дією лінійної. В даному випадку групи не хочу казати, алгебри Кліфорда, тому що це чисто, це чиста Кліфорда. І тільки в цьому є узагальнення. Все решта абсолютно одинаково і абсолютно стандартно. Так от, для того, щоб ковріантна похідна, тобто для того, щоб ви могли порівняти оцей об'єкт в різних точках, ви повинні ввести ковріантну похідну, тобто змістити оцей об'єкт в іншу точку. Для цього, якщо ви враховуєте, що там якась крива, ту криву, що змінює, бази зміняється, ви вводите поле. Для поля повинно існувати відповідне перетворення. Це перетворення є то, яке ми всі знаємо. Но тут появляється, не тут появляється, там і в неапельових теоріях, появляється оцей, оця форма тетроди, яка визначає деформацію базису під дією лінійної групи координат. Тепер, якщо ви хочете, щоб це було, то це треба, щоб виконувалося таке співвідношення. Це називається як? Юра, кажи, будь ласка. Ну, це перетворення. Калібровочне перетворення. Все. Калібровочне перетворення. Тепер, ви можете переносити не... Це є спряжений. Ну так, я ж показував, чим тільда відрізняється, я вже говорив про елементи симетрії, там бівектор і тривектор міністра. Так, ну можна сказати, що спляше. Тепер ви повинні написати правила переносу для цього об'єкта, тобто цього поля в цій точці. Це так зване друге структурне рівняння для друге структурне рівняння для поля. Тепер поле повинно перетворюватися по відповідно калібровочному перетворенню, то оце визначення для цієї форми або до числа Кліфорда. Тепер дивіться, якщо дуже уважно подивитися, пишемо, що омега, просто дивіться, і це буде поле електромагнітне, вектор електромагнітного поля, так? То оцього. Це буде нічого інше, як тензор Максвелла. Визначення. Тензор Максвелла. Похідна, а це поле поділене на поле, помножене на поле. Для неапелевих теорій цього тут нема. От просто це. Але передивіться, тут де стоїть. А де має як звертання, так і зовнішній доводок. Тобто тут стоїть і дивергенція, і ротор одночасно. А F в квадраті. Це ротор в квадраті, тому що дивергенція А дорівнює нулю, бо тому що ми вибрали таку калібровку. Ну, але це я вже. Тепер для цього так. А я зараз покажу, що це не тільки. Відбувалося електромагнітне поле. Були спінори, були об'єкти, які описують рівняння Дірака. Ну, були. Я зараз скажу, що. А чому вдруг взялося електромагнітне поле? Ви його ввели, чи як? Ні. Марк Ісакович, ви або слухаєте, або не слухаєте. Ну. І так, я хочу взяти і взяти цей об'єкт, який я перенув. Добре, я слідкую. Ви маєте на увазі, що крім електромагнітного поля ніяких інших полів немає, так? Та які хочеш, дофіга. Тому що ти коефіцієнтів там дофіга. Полів там дофіга, крім електромагнітного.
Звідки тут порівняння Максвелла візьметься, якщо добігає? Що не видно? Що це Максвелл, а що це Тензен Максвелл? Що тут не видно? Добре, давайте я інакше спитаюся. Не знаю, ну я звичайно, що я можу запитатися зразу. Причину того, що з'являється поле. От ви вдруг поле з'явилося. Причина. Яка причина, що з'явилася? От там от зверла. Де там? От поле з'явилося, ви сказали. Де там? Отут? Отут? І так, мені треба порівняти оцей об'єкт в двох різних точках. Я повинен сюди перенести, так? Тепер, в мене є те, що описує, що я градієнт роблю, тому що я переношу цю точку. Але по тому, що я можу перенести, а тут щось є, яке змінює цей об'єкт, то я пишу, що це є омега. Ще нічого ні про яке поле не говорю. Потім я буду давати геометричну фізичну трактовку у цьому букві омега. Але в даній конструкції це автоматично вискав. Бувають поля скалярні, бувають векторні поля. А які хочеш? А є і три векторні, і чотири векторні. Чого? Чому ці коваріантної форми? Гама ню помножити на d по dx ню. Чому не вистачить тільки оцієї одної коваріантної форми? Це до плоского, так? Я навіть не знаю, я чесно кажучи, не знаю, як до цього підійти. Ні, Богдан Іванович, Богдан Іванович, ось Олександр Михайлович вже сказав, що тому що це прив'язано до плоского простору. А тут звичайно, це загальний випадок. Ну, звичайно, це, по крайній мірі, пов'язано з тим, що ви ж не можете у вакуумі працювати. Працюєте на це діє многовиду на цей об'єкт, який ви переносите. А він може бути який хоче. Абсолютно вірно. І тому у вас перший додаток відповідає. Ну, за те, що вроді немає власне служення на підприємстві. Як на мене, я думаю, що тут якраз не повинно виникати. Я думаю, що тут якраз не повинно виникати проблем. Ну, буде тобі гравітаційні, буде тобі три хвилини, які хочеш. Яке вас є виспорі? І це поле, це число Кліфорда, яке описує все. Вектор, тривектор, бівектор, які хочеш. Всі компоненти. У формулі 11 є два доданки. Перший доданок це відповідає за відповідну похідну у плоскому просторі. Так. Але якщо ви розглядаєте підмноговид, який має кривизну. То от другий доданок повинен за це відповідати. Геометрична умова того, що ви на підмноговиді, це вже як зовнішнє поле, вже як якась додаткова сила. В'язь, якщо хочете, в'язь. Так, Богдан Іванович. Тут нічого не можна інакше придумати, це правило цієї всі математиці. Так, тобто зараз ви пояснюєте загальну схему. Так, вона універсальна буде для всіх випадків. Ви трошки, так би мовити, забігли наперед, анонсували, що це може бути електромагнітне поле, і тому виникає. Ні, я хотів приклад. Як приклад, але це буде далі. Далі ви покажете і рівняння Дірака, і інші приклади. Тому моя пропозиція, давайте ви продовжите. Я вже в такому випадку на цьому закінчую, зараз ще тільки скажу. Так, да. Значить, якщо тут не видно, то я потім покажу, що це є тензор Максвелла, а я ще більше покажу, що це є тензор, який називається Максвелла Ейнштейна. Якщо це омега має три векторні представлення, то це буде тензор Ейнштейна. Просто матрос. Ну і тепер так зване третє структурне, я зараз це закінчу. Третє структурне рівняння це для правила переносу для тензора, я буду називати його не тензором, а числом Кліфорда, але Максвелла Ейнштейна. Воно записується таким чином, а то стоїть струм, це те, що називається зовнішньою. І це рівняння. Ну добре, тут нехай не буде, це не видно. Але я покажу це, як воно
трансформуються в відповідні відомі рівняння. І рівняння Максвелла, і відповідне рівняння Ейнштейна. Тільки в цій конструкції. Є ще інші, у більшості випадків ще доволі так звана рівність Біанкі. Тут її, правда, вона може виконуватися, а може не виконуватися. Але, по крайній мірі, тут в цій в алгебрі Кліпорта вона виконується. Це зв'язок між ковариантною похідною, характеристикою многовиду, як правильно сказав, ну і відповідно цим тензором. Оці всі рівняння, це перше, друге, третє і це четверте, це є так звані структурні рівняння, тільки в даному випадку вони записані для алгебри Кліфорда. Якщо ми хочемо, щоб коваріантна похідна мінялася так само, як цей об'єкт, який переноситься, то повинно бути калібровочне перетворення. І ще раз, от вже тут дуже правильно мені підказали, я цього не сказав, що оця величина, це ми переносимо, звичайно, на многовиді, це є характеристика многовиду, на якому ми переносимо. А це буде, ну, зараз побачите, що це буде поле, яке діє. От може бере той кубик, який я намалював, і переносив в іншу точку. По дорозі стоїть якийсь мудак, молотом його б'є, і у нього, наприклад, пропадає не трьохмірна компонента, оце що кубіку відповідає. Що там було? Ну, стояв мужик, ударив. Це є поле, а це є многовид, тому що ми переносили через того мужика, який б'є. Наприклад. Тут є фізична у нас у всіх думка, тому що ми знаємо, що поле зовнішнє, воно скривлює траєкторію, а треба стати на геометричну позицію геометра. Абсолютно навпаки, абсолютно навпаки. В тебе є вже крива якась, поверхня крива, лінія, і тепер треба сказати, а чому вона крива? А тому, що якесь є поле, є вкриве. Тобто зовнішнє треба поміняти стиль думки з фізичної парадігми, з фізичної на геометричну. Правильно, але тепер давайте, а тепер чуть-чуть тільки анонсу. Ну і рахуйте, що я на цьому все не закінчив, але я анонсу то, що Марк Ісакович просив. Значить так, я скажу дві речі. Перше, з чого це починалося? Починалося з того, що, звичайно, що всі привикли до того, що працюють з цими спінорами. Да? І я теж колись працював з спінорами. Але дуже скоро, прямо тут в цьому інституті, було зрозуміло, що спінори, по-перше, не являються геометричними об'єктами. По-друге, для них не існує лінійна група перетворень. І хто точно, а я точно знаю, що деякі люди читали Жилінеровича, то його читати неможливо, тому що там формули написані на сторінку, а то й на дві, які тільки визначали, як визначити цю коваріантну похідну. Так, в даному випадку це очевидно, бо спінори не являються геометричними об'єктами. Лінійної групи записати не можна. А якщо не можна, то ви не знаєте правильно, як діє оцей многовид на те, що ви спінор перенесли в іншу точку. Ви не можете його порівняти. І тому рівняння Дірака, яке ви хочете, Марк Ісакович, воно виражене, тому що дія на рішенні рівняння Дірака замовляється. Якщо ви пам'ятаєте. А чого це так? Та того, що там не написано правило переносу для геометричного об'єкту. Тепер, в алгебрі Кліфорда, це не я доказав, зразу кажу, щоб не до мене претензії були, можна побудувати спінори, коли ви оцю матрицю 4 на 4 множите на такий стовбець. Зараз я напишу. Отак. І так, матриця 4 на 4, ви множите на такий стовбець, тут одиниця, а далі нулі. І ви в даному випадку отримуєте стовбець, і тут будуть 4 елементи, 4. Оце буде спінор. Але і цей спінор, якщо ви виділені елементи, помножите на це і фіксуєте, спроєктуєте на спінор. Це є окремі елементи алгебри Кліфорда. Окремі елементи. І ці елементи там в математиці називаються ідеалами. Але тільки окремі елементи. І тому ви працюєте, коли з спінорами, ви працюєте з чотирма числами. З чотирма. Неважно, там можете написати ще
що вони комплексні, але з чотирма, а то зразу постійно 16. Тоді в Україні якась інформація більша є. А рівняння дірок в цій геометричній структурі, я теж вам покажу. Це не моє, то я вийшов на докладу. Дякуємо, Богдан Іванович. Ну, так, багато було запитань, можливо, ще є запитання. Ну, оці структурні рівняння, вони мають математичну природу, так, і вони мають фіксований деякий вигляд. Так. Тому можна так зрозуміти, що фізичні закони вже фіксовані, ми вже не можемо... Абсолютно вірно. Схеми, фізичні закони фіксовані, 100%. Це тобто, вам не потрібно було знати, як виникло рівняння Дірака, наприклад? Ні, так я тепер знаю, як виникло рівняння Дірака. Ну, ви тепер знаєте, але ви кажете, якщо б я не знав, то я би отримав для рівняння Дірака фіксовану форму. Так. І ніякої іншої отримати не можна. Ніякої іншої не отримати. І у цьому була основна ідея цієї геометризації. Ні, так я спочатку займався лінійною групою для перетворень спінора, але це зайняло пару років і результат був щасливий. Богдан Іванович, так, значить, я хочу розпитати про Дірака. Значить, Дірак міг і не знати, і не знав про алгебру Кліфорда і про ці перетворення. Да, він не знав. І все, що зроблено Діраком, без цього знання. Приблизно як Гайзенберг не знав теорію Матриц. Сам придумав. Да, тобто не обов'язково для плоского простору, але він йшов з фізичної точки зору, що у нас є плоский простір і є поля. Абсолютно. Поля в плоскому просторі, електромагнітне поле. І там теж саме калібровочне перетворення, це ж виникає, але в плоскому просторі, коли у нас є просто абсолютно поля. Так, абсолютно вірно. Він не знав, але я ще раз хочу сказати. Він прийшов з фізики туди, Дірак або кого-небудь, або Макс, він прийшов з фізики і отримав ці рівня. А в даному випадку я отримую, розказую про математичну конструкцію, в якій нічого іншого, крім рівняння Дірака, рівняння Макса, не можете отримати. Вам треба вийти з цього, для того, щоб добудувати математику, ну, щоб врахувати те, що ви хочете. Але це має якийсь позитивний зміст, якщо ви отримаєте якісь нові результати або нові рівняння, які фізики... Так, я до цього не пішов. Ну, так, ну, отримуєте нове рівняння. Та нове рівняння і нове. Яке? Ну, анонсуйте його на наступну лекцію. Наприклад, зв'язок електромагнітного поля з гравітаційним, наприклад, суперсиметрію в космології. Це вже ваші оригінальні результати? Це опубліковані в мої результати. Я до того ще так далеко, що взагалі. Електромагнітне... Далеко в сенсі того, що розказувати. Ну, звичайно, що це все те. Але це вже зроблено. Да. Ну, електромагнітне поле і гравітаційне. Ми знаємо, що, що то ефект світло, малий... світло змінює свій напрямок за рахунок гравітаційного поля. Да. І в загальній теорії відносності воно інше, ніж у теорії Ньютона. А у вашій теорії яке буде? Ні, давай так. Рівняння теорії відносності нічого не міняється, і не міняється ніяка трактовка. Просто так, шановні колеги, це вже не анонс, а це питання до анонсу. Тут є. Так він змінює нічого не змінює. Відхилення. Чи описує ваше рівняння? Чесно, відхилення світла, чесно, я ні, воно в ті Еддінгтон і Ейнштейн. 19 рік. Там головне досягнення теорії, загальної теорії відносності, ні, що давай. Відхилення світла дещо інше, ніж у теорії Ньютона, які теж є. Да, давай так, я скажу так, що це по порядку основної величини, то, що можна тут витягнути, то, що я зміг витягнути, то воно другого і третього порядку. Ви вже відкриття і не знаєте цього. Про це йде мова. Ні, але... А як, якщо нові рівняння взаємодії гравітаційної, які не були відомі.
Як це так? Ну і що? Ну, я так, що? Шановні колеги, це питання до наступної частини. Тому ми це послухаємо, і ми Богдана Івановича спитаємо. Ну, розказувати те простіше, тоді буде зрозуміло. Це побажання. Є запитання. Я так просто розказую, що простіше не можна. Є запитання. Дякую. Я перепрошую, у мене теж запитання до анонсу про зв'язок гравітаційного і електромагнітного поля. Це буде в дусі ідеї Калуси Клейна, тобто в п'ятивимірному просторі чи по-іншому? Ви все можете бути, що знаєте, що гравітація дуже слабо впливається, буде ефект, не знаю, третього порядку на вплив на світ. В такому плані, як це його можна витягнути? Ні, про зв'язок, то, що ви сказали, що у вас буде зв'язок гравітації електромагнітного. Коротше, рівняння, давайте так. Це буде в рамках чотиривимірної теорії. В рамках чотиривимірної теорії. Я напишу рівняння, де оце зв'язок, той, який ви говорите, він просто буде явно випукло. Буде видно його, просто видно, додатковим членом. Додатковими так. членами. Причому хочу сказати, що от що зв'язок цього скалярного поля на ці... Господи. Ну, недавно вийшла робота у Фізерів, де розглядався вплив закону збереження заряду на... описання цих частинок в ядерних. І там є посилання якраз на мене. Ну, то так. Добре. На яку роботу на вашу? На ту, яку 40 з посилань почалося, чи 50, про це говорив Богдан Іванович на початку. Які 35 років? Так. Ще, будь ласка, запитання. Ваші роботи, я кажу, на цю роботу. Але то не по тій причині. Ту роботу не замічали до 18-го року, а 18-го року я просто не друкував другу роботу, простішу, про хвильову функцію. От ту вже замітили, і то вже ту, мабуть, в тих книжках. Мабуть, зрозуміло. Простіше, так. Виклад, і тоді люди зрозуміли. Марік, розумієш, мені про це говорили з мого дитинства, що я повинен ніби спускатися. Що... Так. Ну, добре, та, ще я запитання. Розумію, моя вина, Юрій Володимирович. Ласло Ласлович, да. Питання немає, ну, ні, коментарі. Богдан Іванович питався розказати те, що називається теорія розслоєних пространств. Со слоями, в качестве слоев были Клиффордово пространство, насколько я понимаю. Вот и все. Это обычная математическая конструкция. Но ее нужно просто по-математически немножко рассказывать по-другому, мне кажется. Ну, она стандартная, просто ее... Ну, вот это омега, это связность называется, или там то, что определяет параллельный перенос. Ну, ладно. Але я думаю, що це вже я. То есть, Марика, ви запутали, і я понимаю, почему, ну, потому что у вас не чётко было сказано, что у вас есть четырёхмерное многообразие, так? И в каждой точке его есть ещё клиффордовское пространство, и вы можете поле рассматривать, вот в каждой точке поле. Вам нужно научиться его дифференцировать. Но дифференцировать можно только, если вы параллельный перенос определите, потому что, ну, так же, как в общей теории относительности, там это работает, там, допустим. И вот эта омега маленькая задает параллельный перенос. Она появляется как еще одна извне принесенная. Не, вы думаете, что... Ты рассказываешь как геометр. Да, ну как геометр, так и нужно было, да. Это просто комментарий. То есть это поле омега, это... Связность она называется. В теории относительности там были бы символы Кристофеля, например. А в электродинамике калибровочное поле или там в Нябелевой теории поля. Ну, а в алгебре Клиффорда там есть все, наверное. Да? Там есть и потому что она многомерная, и там есть и гравитация, и электродинамика. Да? Фиксировано, да.
А метрики, кстати, пока еще нету никакой здесь. Здесь никакой метрики нету. Но он нету ее. Ну ладно. Так, добре, шановні колеги в Зумі, хто бажає задати запитання, будь ласка. Наші аспіранти Едуард Найчук, я бачу присутній, Остап Михайлів, Ігор Німий, дуже раді вас бачити. Будь ласка, запитання. Дарина Букатова. Ну, в мене є одне питання, то більше уточнює. Та, але, мабуть, вже попередній коментар відповів стосовно цього параметра омега, бо спершу його пояснили як деформаційний параметр, ну або параметр, який вносить, власне, деформацію. От, я так розумію, що це не є якась деформація, це фіксований параметр, який є для того, щоб задати ось цей лінійне перенесення на многовиді, правильно? Тобто це не деформація. Абсолютно правильно, тільки мені не подобається, що ви називаєте це параметром. Це не параметр. Добре, це міра, величина. Фізична величина. Фізична величина. Фізична величина. Добре. О, окей. Так, так. Добре, дякую. Так, так, правильно, правильно. Все правильно. Так, чудово. Ще запитання, будь ласка. Піднімайте руки чи відзивайтеся. Так, ну я не бачу. А можна питання так, трошки? Будь ласка, про... Олексію. Ну, тут зараз показали математичний апарат. Математичний апарат і, ну, такий геометричний математичний апарат. А, ну, яку фізику потім він буде описувати? Питання. Він буде описувати щось типу квантової гравітації? Чи він буде описувати щось, ну, схоже? Чи що він буде описувати? Ні, ну, ми, дякую за питання. Питання добре, але ви знову трохи спішите. Так, будемо описувати те, що ви сказали. І я це покажу. І це буде стосуватися і квантування гравітаційного поля також. Так що буде. А. Таке буде, але я ще до того не дійшов. Це буде друга частина. Що, так що слідкуйте за другою частиною. Наступний раз теж не дійде. За анонсами. Так, так. Тут така інтригуюча лекція сьогодні, що просто ми будемо... Я просто показав, ось сьогодні я хотів показати таку загальну математичну конструкцію алгебри Кліфорда. І тільки, як бачите, дійшов тільки до першого пункту, навіть самої назви. Нічого, ми не поспішаємо, ми будемо розбиратися. Поспішайте. Так, ще, будь ласка, хочу, запитання. Хочу врахувати всі ваші зауваження. Але це для себе. Зараз, хвилинку, Марк Ісакович, закінчимо з Зумом. Марк Ісакович говорить, я боюся, що я не врахую. В Зумі, будь ласка, хто ще? Михайло Поліщук, бачу, є наші аспіранти. Ні, у мене питань нема, дякую. Немає, Михайло. Дякуємо вам, що відізвалися. Добре, не бачу піднятих рук, так що ще в залі, Марк Ісакович, ви хотіли? У популярних книжках я читав, що у загальній теорії відносності гравітацію представляють як геометричні властивості простору. Так. І є ідея, що це, можливо, можна зробити для інших взаємодій, такі як електромагнітна, так, слабка, але це не зроблено. Зроблено, так. То ви зробили це чи як? Що таке це? Ну, ви що кажете, що на геометричному рівні ви можете описати електромагнітну взаємодію, слабку взаємодію, сильну взаємодію. Так, так. Те, що люди вже 50 років хочуть зробити і не можуть, то ви зробили. Ну, що таке зробили? Зробили це, коли закінчена теорія. У мене такої закінченої теорії нема. Але спробувати описати те, що ви кажете, можна. Тобто електромагнітна взаємодія змінює простір в деякий інший спосіб, ніж гравітаційна. І частинка рухається в цьому іскривленому. Не так, але що... Да. Є і це, але я не займався такими чисто конкретними. Ну, здається, що саме це, що Якщо ви хочете, то може саме це, але я цього не робив, тому що
Все залежить від того, в якому порядку теорії збурень ви розраховуєте цей ефект. Ну, наприклад, відомо, що на рух електрона, навіть от кладу цей стовпчик, рух електрона впливає гравітаційне поле Землі. Ефект, я не знаю, там четвертого порядку. Ну, так що я не буду за ним дивитися. Я просто покажу ті ефекти, які можна в даному випадку перевірити. І на це спираються, бо як ти чув цю інтерференцію цих нейтронів, то вони теж таке роблять. Вони теж таке роблять, щоб чи можна витягнути, наприклад, геометричну природу хвильової функції. Да, вони це роблять. Про це ми послухаємо наступної лекції. Шановні колеги, а сьогодні давайте будемо завершувати. Ну, надзвичайно цікаво було, багато запитань, дискусія. Давайте подякуємо Богдану Івановичу, ми це можемо зробити в явному вигляді. Дякую вам, що ви прийшли і слухали. Дякуємо вам за цікаву лекцію. Ну, будемо далі слухати. Наступна лекція буде продовження, ну, будемо дивіться, сподіватимемося, що ми вкладемося в наступну лекцію, а якщо ні, то продовжимо. Отже, дякую всім, хто взяв участь в семінарі, хто був 322-й, хто був з нами в Зумі. Дякую всім і до наступного четверга. Всього найкращого, до побачення.